Памп для щоденної підтримки імунітету. Український політолог Микола Давадюк на зв'язку. Пане Миколо, вітаємо і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Перепрошую, що змусила вас трішки чекати. Завершили про Бахмут. Задоволенням дивився ваш ефір. Дякуємо. Пане Миколо, хотів би почати з Путіна, з його так здалеку, з його виступів, його майбутніх виступів. Це є, власне, його спіч ганебний до річниці повномасштабного вторгнення, потім цей шабаш на Лужниках. І от 18 березня він планує, знову ж таки, влаштувати чергове шапіто-шоу до дня анексії Криму. Микола, в мене от питання, як ви вважаєте, вам не здається, що якщо там ще місяці 3-4 тому очікували, а будеш федеральне звернення Путіна, а що ж він там скаже? От після останніх його звернень вже всі великі забили на те, що він скаже, тому що він просто таки нічого не формулює нового, нічого конкретного, тому що нічого і не виходить в нього. Путін порожній, і Путіну нема що сказати. Путін вичерпався. І знову ж таки, всі плани, які вони будували, вони знищені. Навіть зараз спроба втягування Китаю в війну стратегічно виглядає так, як Китаю вигідна слабка, програна, розтоптана Росія. Тому що тоді Китай собі може відщіпати рівно стільки територій, скільки захоче. І Китаю перемога Росії точно не треба. І тому Путіну дійсно зі всіх сторін немає де сказати. Останній аргумент Путіна – ядерна зброя. Знову другий рік по кругу погрожувати. Ну, теж виглядає смішно. Карибська криза, найбільша ядерна криза у світі, тривала кілька тижнів. Все. Тобто це реально скільки працює, скільки можна тримати в напрузі опозиційну сторону і скільки можна виторгувати, вишантажувати. Путін нічого не отримав. І цей козир останній, який насправді тримає його в живих. Якщо він використовує в будь-якому вигляді ядерну зброю, а що тоді далі буде гарантом того, що його не прийдуть і просто, ну, давайте буквально не жить. Ну, тому зрозуміло, що зараз немає що говорити. Глибини думки в цього шпіона КГБшника ніколи не було і не буде. Да? Ну, і бачення України захвату чи окупації, воно теж все прогоріло на полях бою, і ми це бачимо. І дякуючи Збройним силам України, в них нічого не вдалося. Тому я думаю, що це чергове звернення, це буде сентимент в минуле. Це, власне, Путін, як і кожен черв'як, який любить коперсатися в минулому, він буде намагатися відшуковувати ті сентименти, які будуть, ну, скажімо так, пробувати збуджувати вже хвору свідомість росіян. Частині з них буде подобатись, а ті, в кого ще б хоча одна звилина залишилась, вони будуть дійсно казати, слухайте, а куди ми влізли? Для чого це все було? З такою велетенською територією влізти за такий маленький шматочок землі і потім, щоб втратити все? Чи вартує воно того? От, ну і зрозуміло, що в цю річницю, я думаю, що Збройні сили заготували Криму, військовим базам Криму, російським військовим базам, кілька таких яскравих феєрверків, вони цього ждуть. Ну і зрозуміло, що ми без подарунку залишитись не можемо. І, скажімо так, по-різному можна ставитись до Ходжеса, тому що, особливо, коли бачиш його особисто, то так, множиться, можливо, не на нуль, але так дуже сильно, ну, як мінімум, ну, Микола, скажемо так, що всі тези Ходжеса трошки відрізняються від інших експертів. Ну, він якийсь трошки Арестович, розумієте, цей Ходжес, але тим не менше є деякі раціональні зерна, які можна витягувати, ну, як мінімум, сприймати. От, він говорить про те, що деокупація Криму не стане прецедентом і причиною використання Путіним ядерної зброї. Що це не свята земля, за яку він буде стріляти ядерною зброєю. Ну, от, тому для України якраз таки річниця окупації Криму може стати непоганим стартом деокупації Криму. Ну, тому що Крим сумує за Україною, Буданов обіцяв на літо вже нам путівки купувати. Тому я думаю, що це теж може стати, скажімо так, непоганою відповіддю на заяви Путіна, які порожні вони не були, тому що Путін говорить, а Україна робить. І тому, скажімо так, це було і з Херсонщиною, це було і з Харківщиною, це було і з Луганщиною, і з Сумщиною, і з Чернігівщиною, і з Київщиною. Тобто нас минулий рік він не пройшов просто так. Ми дійсно, як країна, відвоювали свої міста і села, але ще є 2000 населених пунктів, які чекають приходу українських військ, для того, щоб їх звільнили, щоб дітей не вивозили в Росію. Да? Бо коли Україна приходить і каже, це щоб вас не вбили, а коли приходить Росія і в табори по перевихованню завозить. І зараз
ми бачимо велику кількість українських дітей, які там знаходяться. Червоний Хрест ходить, розводить руками, начебто все нормально. Міжнародні організації мовчать, начебто все нормально. Ну, от тому тут треба це все зупиняти. Люди наші в полоні, в заручниках, їх треба звільняти. І, скажімо так, ось ці символічні дати в цьому році почнуть працювати проти Путіна. От він говорив, що він любить символізми. Україна зробить йому ще ті символізми. Він побачить. Микола, ви от зачепили один дуже аспект важливий стосовно Китаю. Так, це все, звісно, дуже захопливо і неймовірно, що Китай собі хоче відцапати якусь там частину території Росії, так, чи має якісь свої геополітичні плани на те, що залишиться від Російської Федерації. Але тут в Американському інституті вивчення війни говорять, що візит Лукашенка до Китаю, він неспроста, очевидно. Найімовірніше, Білорусь допомагатиме Китаю обходити санкції для того, аби постачати щось Російській Федерації. І от тут питання, чи зможуть Штати і їхні союзники покласти край цьому процесу, бо очевидно, якщо Китай буде якимось чином зацікавлений, ціна буде такою, на яку вони погодяться, то йтиметься про зброю, а це, звісно ж, Україні, ну, від цього добре точно не буде. Дивіться, кілька моментів. Китай уже давно допомагає Росії. Точно такою ж прокладкою військово-злочинною була Північна Корея. Ну, давайте чесно, хіба Кім Чен Ін, цей пес Сі Цзіньпіна, хіба він щось робить чи гавкає без його дозволу? Ні. Ну, значить, постачали. А Північна Корея була одна з тих, хто постачає. Знову ж таки, чи так багато ракет, які Північна Корея може продавати Росії, яка сама нагнітає війну проти Південної Кореї? Ні. Значить, вони віддавали північно-корейські, а взамін брали китайські. Да, це не відслідковується те, що на Північній Кореї ви не можете типу мати повне відслідкування тої, яка зброя з їх лека поїхала. Але ми знаємо по осколках, які падали в Україні, да, були північно-корейські. Але, значить, щось на заміну ж теж приходило. Білорусь хочуть втягнути в ці брудні обміни обходу санкцій. Знову ж таки, чи тяжко Сполученим Штатам зробити другу заяву? Сказали, що Китаю не можна постачати в Росію. Зараз почнуть постачати в Білорусі. Так що не вийде ніхто і не скаже, що типу заборонено сюди. Чи вони думають, що тут так все тяжко бюрократично налаштовано, що 100 років всі будуть мовчати і чекати, коли Китай постачає зброю? Ні, але Китаю важливо втягнути в Білорусь, тому що ціна такої кооперації – це сама Білорусь. Лукашенко стає васалом Сі Цзіньпіна. Для Лукашенка це теж вигідно. Лукашенко втікає від протекторату Путіна. Білорусь змінює свого власника. Все, Білорусь зараз їде, типу, чому він там 3 дні? Ну, от вчора поговорили про будівництво тракторних заводів і верстатних технологічних комбінатів. Да? Ну, зрозуміло, що це, типу, заводи подвійного призначення, які будуть ліпати ракети. Але чому 3 дні? І що обговорює Лукашенко 2 дні? Вчора не було супер яскравих новин, які пішли в медіа. Ну, були тихенькі, типу, зустрілись делегація тих 20. Підписала 16 угод, то в тому, що ви кажете. Підписали 16, і що? А що в медіа пішло? Де оці суперзаяви? Якби пішла зброя, сказали, пішла зброя. А що ще 2 дні робить? Ну, китайські масажистки, курка по-пекінськи, чекачка по-пекінськи, водка зі змією. Що ще? Розумієте, ось один з цих днів він буде домовлятися про васалітет перед Китаєм. Те саме, що зробив Казахстан, те саме, що зробила Венесуела. Він буде міняти Путіна на Сі Цзіньпіна. Він поїхав змінювати свого барона. А Микола, власне, ця зміна нам же ж на руку очевидно? Ситуативно так, стратегічно нам не важливо, хто з диктатур там зверху. Знову ж таки, Китай може бути мирніший і більш зацікавлений в торгівлі з Європою, тому що Білорусь може стати входом. Та? Ну, от може бути. Плюс Росія прямий агресор проти України, тому так. От, Росія через своїх оцих платних політологів запускає історію, що Китай більш агресивний, ніж Росія, бійтеся Китаю. Та нам все рівно, наше завдання, щоб Росія горіла білим полум'ям. Чи це зроблять китайці, чи це зроблять українці, чи це зроблять американці, нам не важливо. Важливий результат. Прекрасне полум'я, як на Івана Купала, щоб то ось так виглядав Кремль. Тоді прекрасно. Ну, от, тому, скажімо, ситуативно 100%, а далі будемо дивитись. Далі будемо дивитися, як з цим всім оперувати. Знову ж таки, присутність Китаю, який знаходиться далі
від нас і від Білорусі менш небезпечна, ніж присутність Росії, яка знаходиться ближче. Плюс ті агентські мережі, які є в Китаї, вони в десятки разів, в сотні разів слабші, ніж ті російські, які є і в Україні, і в Білорусі. Тому, скажімо так, можемо заміряти. Третє, Штати будуть більш агресивно налаштовані проти Китаю, ніж проти Росії, тому, скажімо, з Білорусі їх будуть видавлювати ні одної революції. Тому, скажімо, є нюанси, але тим не менше стратегічно для нас зараз будь-яке послаблення Путіна – це нам плюс. Домовляється, хай домовляється, успіхів йому цей. От, я вам скажу наступну річ. Зараз дуже важливо завести китайські війська на територію Росії, щоб вони звідти не вийшли. От хай Путін думає, що це миротворча місія, яка поїде на Україну. Але Китаю немає стратегії воювати з Україною, сваритися з Україною, чи, наприклад, демонструвати на решту світу, що вони вступають в програшну війну ще й другим номером. Це повний провал для Китаю. Економіка, яка хоче бути першою в світі, вступає в програну війну. Для чого це Сі Цзіньпіну, який виношує супервеликі плани окупації Тайваню? Втягнутись в війну тут, програти свій Тайвань. Все. Тому, скажімо так, є ситуативні речі, на які ми реагуємо з дня на день. Якщо на це подивитися зі сторони, що називається американською «Helicopter View», то ми побачимо, що стратегічно Китай грає не проти нас, а проти Росії. Слабка квола, напіврозвалена Росія – це супердесерт для Китаю, і вони ним скористаються. Микола, і на завершення хотіли би поговорити не лише про геополітику, не лише про окупанта, про РФ, а й про Україну. Власне, ми вже з вами спілкуємося в ефірах не один місяць з початку повномасштабного вторгнення. І як і ви, так і ми бачимо, що останні тижні активувалися старі нафталінові політики в Україні. От я певних персонажів не бачив. 11 місяців, 12. А тут заходжу в TikTok, і тут вже колишній спікер Верховної Ради мені розповідає, як треба нараховувати зарплатню, скажімо, військовим. Так, з'являється, вона розповідає, що треба робити. Бачимо, що країна стабілізувалася зусиллями Збройних сил України, зусиллями самих українців. Вони всі повідчули, що є вже стабільність, і можна тепер вилазити і пляскати. Як ви вважаєте, це ознака того, що намічаються якісь вибори, будуть якісь рухи, і загалом чого ці от зараз старі затхлі політикани вертаються і починають розповідати, як нам жити після того, як ми 12 місяців обороняємося від Росії? Я, коли ви сказали, давайте про внутрішнє, я думав, ви зараз піднімете тему інтерв'ю Іво Бобула. Іво Бобул то окремо. Там... Я трошки злякався, що старих політиканів. Дивіться, я скажу так, травень буде максимально показовий, зрозумілий, як Україна піде в контрнаступ. Спочатку відбиваємо російський, далі йдемо самі. Не виключаю, що можемо не чекати російський контрнаступ і самі піти звільняти. Це теж можливо, і британці десь нас, напевно, до цього трошки підштовхують. Тому що суха земля дасть змогу якраз таки пролити на неї російську кров. Дуже швидко, якісно. От, і для України це дуже важливо з точки зору звільнення території. Далі Захід буде давити, напевно, заморозку, пробувати. Ну і знову ж таки, ці політики думають, що от, знову ж, які не думають про звільнення всіх територій. Да? Бо всі, хто говорить зараз про вибори, хоче заморозки і не звільнення всіх територій і залишити російську загрозу. Бо коли ми починаємо всередині собачитись один з одним, значить ми забуваємо, що ворог там. Значить ми не боремося з ворогом. Значить тоді вони погоджуються на заморозку і кажуть, окей, хай там оцей дамоклів меч і ці ракети стоять в нашу сторону, а ми будемо собачитись тут. Ні, спочатку спалюємо Москву, а потім приходимо і проводимо тут вибори, коли знаємо, що звідти не прилетить. Бо проводити вибори під системами ПВО, типу ми сховалися в домах і думаємо, що вони нас не дістануть, і будемо тут доводити, хто красивіший, хто розумніший. Ну, так, ну і є сумніви, Микола, що ці вибори будуть об'єктивними і матимуть всі змогу правильно і коректно волевиявитись, так? Коли все літає, стріляє. Перше, друге, типу, треба, щоб були звільнені всі території. Третій момент – доступ до ЗМІ. Ну, повезло, я можу до вас ходити, типу, на 24-те. Але ж всі на 24-й не прийдуть. Раніше було 10 каналів, а зараз 2. У нас є 24-й, у нас є марафон. І це проблема. Через те, що ті, хто в марафоні, вони з'єдналися, а потім велика кількість депутатів, політиків, типу, там, я не знаю, лідерів думок, політологів, експертів, вони ж не можуть прийти всюди, наприклад, 10 каналів, як вони ходили раніше. І ось це є велика проблема. І доступ до ЗМІ, доступ до організації виборів, якщо вони будуть з порушеннями прав. Знову ж таки, я не хочу говорити зараз про вибори, я за цей тиждень бачив десь 5 соціологів різних. Я просто не хочу зараз озвучувати, які там вже бренди партій міряють.
А чому? Це ж, напевно, відкрита інформація. Ні, соціологія була закрита, для підставити тих, хто добре. Їх давав і проводив. Але я озвучу, дивіться. Я зараз про інше, що вона злізла з пальми, сиділа в Дубаї, коли тут нас обстрілювали ракетами, і вона зараз починає розказувати, як нам жити. Я вас повністю підтримую в цій емоції, що, типу, коли тут всі допомагали, волонтерили, воювали, вбивали, вмирали, вона сиділа на пальмі, натиралася кремами і розповідала, як нам жити і що робити. Знову ж таки, її напарник прошлого, да, Нестор Шуфрич, стара любов не забута. Голова комітету свободи слова. Ну не стид і позор Верховній Раді. Розумієте, ми повинні зараз закрити домашні питання. Все російське повинно бути заборонено. Бо якщо ми це зараз не зробимо, політики, церква, культура, все повинно бути заборонено. Тому що якщо ми зараз це не зробимо, реінкарнація відбудеться. Чому фашистам заборонили? Тому що знали, що це бридке насіння фашизму проростає дуже швидко в демократичній вільній державі. І все, типу, і воно потім проростає, і ти його не зупиниш. Перша світова війна до другої привела дуже швидко. Після другої прийняли висновки. Так само тут треба забороняти все москальське для того, щоб Україна мала право вижити і розвиватися в своїх умовах. Бо якщо ми зараз ці вільні незалежні умови впустимо зараз і всі ОПЗЖ, ОПБЛОК, все, воно буде проростати. Є 20% населення, які затаїлися, не говорять нічого проти Росії, не говорять нічого за Росію, але тихо її підтримують. В них, наприклад, відповідь проста. Ні блоковий статус. Ну що значить ні блоковий статус? На нас напало. Ти сьогодні сміявся, чуть не порвав собі живіт. Прем'єр-міністр Молдови каже, в Росії не вистачить сил і засобів напасти на Молдову. А ми не чули хіба таке від російських лідерів думок і псевдоекспертів, російських, ліберальних російських, наших деяких довбнів, які розповідали, що в Росії не вистачить ресурсу напасти на Україну. Було ж таке. І зараз ми, типу, бачимо таке саме в Молдові. Ну це і ПСО проти них, і проти нас. Просто треба приймати висновки. Ну от, і робити правильні висновки. Ну от, так само зараз з цими політиками. Вони зараз повернуться і будуть розказувати. Ні, ми спочатку повинні підготувати Україну, провести реальну українізацію і дерусифікацію. Тому що нам споплюжили частину літератури, частину культури, наші пам'ятники, наш медіапростір. Наприклад, Мураївські канали вернулись. Да, вони зараз називаються іменами журналістів, які тоді були ведучими, але вони в Ютубі переіменовані. News Микола, ну чому? Я дивіться. Працює. Я вам більше того скажу, з пулу, я знаю, я зараз не буду говорити прізвище, але якщо це не буде це, я про це теж скажу. Військового, який політолог пішов, воював на фронті, з марафону викинули. Ну три Медведчуковця туди залізло. Ось вам і результат, розумієте? Ось це й називається реванш російських сил. Бо коли ви тримаєте монополію, будуєте диктатуру, то вам вигідно з цими поторгувати сигаретками, з тими вигідно голоса купити, продати, а потім військового за борт, а медведчуківців давай. А що вони там розказують? Щоб сьогодні однозначно. Микола, але вам не здається, що власне, ну, зараз ситуація така в країні, що якщо влада не буде цьому це пресікати, і влада не буде реагувати на тих прокремлівських виродків, які роками розповідали, що Росія – це сусід, це братній народ, то військові, які будуть повертатися з фронту, і які мають зовсім не цивільне уявлення життя, в силу того, що вони кожну годину є під обстрілами, вони можуть інакше реагувати на цих, от, власне, людей. Власне, я маю на увазі, що от ці от представники ЗМІ, які виходять, знову вертаються про кремлівські, які розповідають, раніше розповідали, що Росія – це друзі, що вернуться військові і з ними інакше будуть говорити. Я скажу наступну річ, що дуже негативний сценарій буде, коли ми вийдемо за рамки закону. От Україна ніколи не виходила за рамки закону всю цю війну. Росія порушила все можливе, внутрішнє, зовнішнє, своє, їхнє, неважливо. Але ми закон не порушили жодного разу. Тому нам не треба перерости в хаос. Нам не можна допустити, це пан Моринович каже, нам не можна допустити повторення негідних прикладів, які сталися після Революції Гідності. Революція Гідності була сплюндрована людьми, які брали ось цих регіоналів, корупціонерів, кидали в смітники. Це було вже не про гідність. І це не робили ті, хто виходили на Майдан. Це робили маргінали. Але по одній причині. Бо не працював суд.
то зараз треба зробити, щоб суд працював, а не щоб були розстріли на вулицях. Розумієте? Будь-який акт прямої дії, я дам значення політичне значення прямої дії, да? Ми розуміємо про що, недопустимий. Це значить, що не працюють інституції, а нам треба, щоб інституції працювали. Ми в ЄС ідемо. Буде перемога Росії, зрозумійте ще теж, хто буде пропагувати в ефірах, що вернуться військові і будуть розстрілювати, будуть робити по-своєму, це не український наратив. Це дуже, дуже небезпечний наратив. Він вигідний Росії, бо вийде так, що Україна виграла війну, знищила Росію, і прийшли військові через те, що вони працюють сюди, почали робити тут Боснію. Ось цього ж не можна. Ні, ми в ЄС ідемо. Якщо ми тут почнемо, військові повернуться, буде несправедливість, вони будуть робити Боснію, то ЄС і НАТО не світять. Тоді ми Африканська Республіка Руанда, розумієте? Ну, власне, коли я до чого веду, що є ризик для влади, як вона буде бездіяльною. Ні, так влада завжди буде думати, щоб посилювати себе. Це питання до суспільства і до всіх. Влада міряє соціологію. 60 соціологій поміряли, кожного тижня міряли. Що робити? Різних вас звільнять чи не звільнять? Люди кажуть, розберемося в ситуації, тоді вирішимо. Так і прийняли, я бачу цю соціологію. На наступний ранок, коли її озвучили. Розумієте? Тому нам треба задати меседж, що ми хочемо, щоб преса про це говорила, блогери, лідери думок. Треба міняти патерни і поведінку влади. Повинна бути справедливість. Судді-корупціонери повинні гнити в тюрмі. Тоді ми можемо прийти. Не військові повинні порядок наводити. Військові свій обов'язок зробили. Депутати, які вчора собі скотіни підняли зарплату в два рази, вони повинні реформу суду робити, а не собі бабки зверху насипати і ще жаліються, що за кордон їх не випускають. Бо бачиш, на Стефанчук не хоче підписати, тут травневі свята йдуть, в Барселону їхати треба, поки білети дешеві, а їм не підписують відрядження. Розумієте, ось це найгірше. Тому суддів треба реформувати. Судді – найбільші злодюги, корупціонери і покидьки цієї держави. Через них не відбувається реванш українськості. Бо вони, типу, судді приїжджають в Столари, а що, до Столара нема питань, до Абрамовича нема питань, до Бойка нема питань, до Льовочкина нема питань, Рабінович нема питань. З 90-х років святе письмо вивозив, продавав ізраїльтянам з українських музеїв, заводив російські сили за гроші, продавав місця в списку, до Рабіновича нема питань. Супер, супер, отак повинно бути, сказали українські судді, і 20-30 мільйонів кожен на лапу получив, розумієте? Тому ось це дуже негідні речі, з які треба піднімати питання і тикати це все Офісу, Президенту, Кабміну, депутатам, всім треба казати. З цими суддями не можна йти в майбутнє України, бо з ними нема майбутнього. Ми не пройдемо в те майбутнє, яке ми хочемо, з цими суддями. З суддями Вовком, з Татаровим в ЄС не беруть, розумієте? Нема місця в ЄС таким країнам, тому їх треба викинути за борт. І все, і далі рухатися. Не можна говорити, що військові прийдуть, наведуть порядок. Це буде дуже негідний приклад України. Ми так себе ніколи не вели. Ми порядна, чесна, законослухняна держава. Але суддів і хабарників за борт. Нема чого їм тут робити. Микола, я повністю з вами погоджуюсь. Дякую вам, що ви знайшли час проговорити і про Росію, і про те, що в нас процеси, які відбуваються, і що з ними теж треба боротися. З нами був Микола Давидюк, це український політолог.